Всім привіт, ми з України. На що хочу звернути увагу, так це на те, що Запоріжжя – це Україна. Запоріжжя було, є і буде завжди Україною. Ніякої географії тут не буде. А так вже сталося, що на тій території, яка окупована, провели референдум і якби то приєднали їх до Росії. Але українці цього не хочуть, і всі території будуть повернуті додому, до України. Але є такі тупі створіння, і вони вже примудрилися мене привітати з тим, що і Запоріжжя вже стало російським. Зараз я вам зачитаю ті коментарі. Перший коментар був від Галіна Нелюдімов. Тетяна, добро пожаловать домой в Росію, власть міняється, поздравляю. На мої доводи, що я тут живу, мені ж то як-то краще видно, де я живу. Захопили мене, не захопили мене. Ні, вона доводить своє. Добрый день. В результате референдума 93% жителей Запорожья проголосовали за вхождение в РФ в рамках административной границы. И теперь вы находитесь на временно оккупированной территории. Временно. Так что вы рано отказались от русского языка и наколку зря сделали. Поздравляю еще раз. Что тут скажешь, тупа курка? Еще была одна такая, я ее заблокировала. А цю просто не встигла, і там було дуже багато коментарів, і вона сама видалила, напевно, їй розказали про всі границі. Але був ще один такий, ще був один коментар від Максим Владимиров. Доступной торговой площадки нет, цен в рублях нет, придется отнимать за так. Татьяна, чим чекуйте в Закарпатті до Віолетти? Бо після папети розговор буде короткий, уж я проконтролюю. Нехай щастить. Ага. Максим Владимиров, когда вы будете это контролировать, возьмите с собой пакет. Потому что у нас в Украине мы боремся за экологию. То беріть з собою пакет, коли будете йти контролювати. А Нелюдімові і всім остальним, які хочуть захопити Запоріжжя, які сплять і бачать, люди, ну ви, от реально хочеться це. Це треба бути, ну, просто тупими створіннями, бо все більш території ЗСУ звільняють від цих нелюдів. Але вони біжать поперед батька в пекло написати якусь гидоту. Напрямок за російським кораблем, прямо по Кримському мосту, який сьогодні палає і горить, відкрито, пробок там нема. То вже йдіть і відчепіться від нас. Ну, не раді вам на моєму каналі. Не раді. Чого ви сюди притеся, пишете всяку гидоту? Це буде Україна. А вам за воротник, а не Запорожжя. Так що йдіть, по-добру, по-здорову. Ну, а ми продовжимо екскурсію, віртуальну екскурсію по моєму самому садочку. Я покажу, що і як на даний момент. На порозі зимового садочку всіх зустрічає Зара. Отам от виглядає Байра. Блін, у нас трапились трошки з нею неприємності. Довелося їздити до ветеринара. Пізніше треба робити операцію. От, ну, все, якби вилікували. Да, Байруся? Це ми справились, але ж собачка велика, і люди не розуміють, що вона ще дитинка, і вона дуже добра дівчинка, і бояться. То трохи було складно, особливо, коли я її возила сама. З чоловіком то все легко, а самі довелося трохи складновато. Камелії набрали бутони, сукуленти яскраві, красиві. Сонечко сьогодні, вже ночі такі прохолодні, але я ще нічого не заносила, тільки поприбирала. Зараз воно заховалося. Тільки поприбирала, зробила генеральне прибирання. Кава жовта, кава червона, авокадо. Тобто все на своїх місцях, ще нічого не занесено, тільки от буду починати. Полиця для ананасів ще порожня. Але я зібрала все листячко, обрізала всі сухі гілячки і буду заносити. Ще оброблю. Дивіться, які камінці. Ці будуть біленьким квітнути. Ці теж біленькі будуть. Тут щось якось неправильно лізе. Навірно, що квіточка хоче так з боку вилізти. Ось вони жовті, я фоточки додам. Вони в другій половині дня розквітають. А це такий кактус.
Кактус сам маленький, але квіточка в нього дуже велика. Вона буде по діаметру величиною сам цей кактус. Тобто все так пучком, все зелененьке, все гарненьке. Подекуди вже починають жовтіти плоди. Ну, то й не дивно, бо вже жовтень. Але їм ще треба висіти і набрати сахару. Стати солодким і солодким. У мене тепер є дегустатор головний. І, звісно, плоди всі будуть даватися йому на пробу. Тож все дуже обережно з добривом. І щоб вони були солодкі. Зараз вони такі. Дійдемо до Івасаки, я покажу, який він. Тобто все займає своє місце, починають. Ще заносити і заносити, мити і мити. От. Декого пообрізала, бо негарна була крона. Стріліція. В цьому році вона не буде квітнути, випускає тільки листочки. Тобто в моїх умовах вона квітне через рік так гарно і обільно. Це Амуа 8. Ну, йому взагалі-то ще дуже довго-довго висіти, щоб м'якоть набрала свою пігментацію. Так, йде поодинокі екземпляри клещика. Треба потравити. Треба ще зробити пару обробок. Поки вони там достигнуть, все буде добре і солодкості вони також наберуть. Ось австралазіка. Так, доторкаєшся до плодів і вони вже опадають. Сьогодні сонечко. Кумквати. Кумкватів буде багато. Прям всяких різних і багато. Це звичайна маргарита. Тут внизу маргарита біг, яка ще росте і росте. Ще є трошки плодів. Звичайно, їх, звісно, менше в цьому році, чим в минулому. Ну, рік взагалі таки не задався, скажімо так. Не дуже я їм багато уваги приділяла. Тому так, плодів небагато. А лайми, лайми є. Лаймів. Як завжди, він добре родить, добре плодоносить. Все таке зелененьке. Подекуди є одинокі кліщики, екземпляри кліщиків. Наче недавно обробляла, але треба зробити повторну обробку. І все буде добре. Позбудемось від цієї напакості, від кліща. Я маю на увазі про теплицю зараз мова. А від напасті, яка створила нам кучу негараздів, принесла море крові, забрала багато життів, ми також від них позбавимось. Так, діланці. Так, розрослись, дехто там цвіте. Ось, квітнути буде. Жабка моя там завалилася. Тут орхідеї цвітуть. Папороть росте. Тобто все зелененьке, все росте. Єдине, то мало плодів в цьому році. Декапон був висаджений в ґрунт. Це повітряна відводка, яку я робила на великій сіянці. Це дуже класний мандарин, тож ще один екземпляр я собі посадила. Поруч банан і папай. Папай в горщику, а банан в ґрунті. Але ж вони в мене не ростуть. Так що він не буде заважати мандарину ніяк, якщо там не захоче рости, то і ладно. Я його просто викину, буде мандарин. А якщо вже захоче, то я його пересажу, якщо раптом друг буде мішати мандарину. Поруч з мандарином росте авокадо. Авокадо в горщику на 5 літрів. Ой, авокадо, манго. І це манго з мого плода, який в мене дозрів. Я витягла кісточку і посадила. І триває експеримент, на якому році воно зацвіте і чи буде наслідувати материнські якості. Там мене підписано і коли я його посадила, цю кісточку, і який сорт. Тож експеримент триває. Якщо зацвіте, коли зацвіте, я вам це покажу. І, звісно, чи
будуть плоди і сіянця наслідувати материнські якості. Поруч з ним оранжакват. Такий варігатний, чудні в нього такі плодики, листочки. Поруч лаймкват, який вже дійшов до кондиції. Пора його зривати і пити чайочок. Тут Нордман кумкват. І ще перше плодоношення одного з лимонів. Це солодкий лимон, так що спробуємо, буде обов'язково дегустація. Там Барнео плодик, далі Івасакі, тут Фрагола і Сангвінеллі, такі апельсинки. Фрагола назав'язувала дуже багато плодиків, плоди в неї не крупні. І тепер залишається дочекатися, щоб вони стали солодкими. Ну, достигли і стали саме солодкими. Бо в мене є маленький головний дегустатор, якому я буду, звісно, давати вже свої плоди. Так, камелії зі з бутонами. Я вам в минулому ролику розказувала, що одна пропала. Ну, на її місце стала друга камелія. І вони з такими бутонами. Мімоза. Мімоза, як дурна, вона вже вперлася в стелю. Всюди є бутони, але побачимо, коли вона заквітне. Тобто бутонів дуже багато. Залишається тільки дочекатися і зрозуміти, коли ж вона квітне в таких неприродних умовах. Тобто бачите, скільки бутонів. Дуже хочеться побачити її цвітіння. Тут справжні хащі, мандарин кінг, бачите, які в нього вже величезні плоди. Тут трошки менше, ну то будемо дивитися, що воно таке, з чим його їдять. Бананчик велутіна, два листочка, які вже там пожовтіють. От, мандаринки спіють, от звідси добре видно. Скільки плодів на фраголі. Вони так вже починають, потрошки починають стигнути. А диньом ще доквітає. І йдемо в ці хащі. Тут зліва також є івасакі. Він також висаджений в ґрунт. Зламалася гілка з плодами, прийшлось зрізати. Тобто він такий не дуже облиственний, не дуже в нього гарна крона зараз, але є плоди. Я думаю, що плоди, коли я зніму, то він потім наростить собі гарну крону. Поруч з ним понкан. Так, у нього також не крупні плоди, але дуже смачненькі. Він у горщику. Тобто тут хтось у горщику, хтось без горщика. Бо шоколадний теж не зав'язував багато плодів, вони ще зелені, зливаються з листя і не дуже зрозуміло, де там ті плоди. Але з плодами Вашингтон, отам в переміжку з мандаринами. От так от, теж вже починаю стигнути, ну йому ще до Нового року стигнути і стигнути, а Івасакі той, звісно, буде швидше. Ось він вже такий весь жовтий, класний. Коли сонечко сюди доходить, то він на сонці взагалі такий обалденний просто. А плодів дуже багато і вони не крупні. Тобто десь отам на гілках, які вище, вони крупніші. Ну так було і минулого року. Десь вони були дуже крупні, десь вони були не дуже. Тут гілячки ломляться від кількості плодів. Ну і добре. І добре. Лайм мексиканський. Теж вже стигли в такій стадії, їх вже пора знімати. В нього плоди не крупні, максимум це грецький горіх. Тож вже час їх знімати і пити з ними чайочок. Декапон, який я висадила в ґрунт з плодами, ну, вроді все нормально з ним.
Але мені здається, плоди вже не наберуть свого розміру, тому що рослині треба і вкорінюватись, і одночасно нарощувати плоди. Тож, скоріше за все, вони будуть не крупні. Але головне, щоб рослина себе почувала нормально, а плодів ми ще дочекаємось. Ми терплячі. Тут лимонну сіракузану також впирається в стелю. Тут взагалі вже багато рослин впирається в стелю. І манго має. Треба буде навесні якось лимон трохи підрізати, посформувати, щоб манго було більше сонечка. Тобто цюгеляк або треба зрізати зовсім, або підв'язати більше, ближче до вікна. Ну, подивимось, як це зробити. Зараз ще сонце не розвернулося, і тут на вулиці є велика груша. Літом то хорошо, не дуже пече, тут нічого не підгорає, ніякі листя не підгорає. Але вже під осінь бажано, щоб груша швидше скинула своє листя і стало лисою, і було більше сонечка. От грейп, жовтий грейп марш, така грона плодів велика, хоч би тільки не зламалася. Шоколадний, сонечко тоді пробивається скрізь листочки, скрізь ці хащі. Там вон мандарин, планеліна, воно плотики. То мандарин планеліна. Ще є в цьому році перший плодик на апельсин іполіто. Він там, значить, повинен бути такий саме-саме, прям ядрений. Блін, кліщі. По насиченості такий саме-саме кровавий. Ну, подивимось. Я ж знаю, який в мене є Red Smith, тож порівняємо його з іполіто. Тобто тут ось такі хащі, треба обробити і чекати плодів, і заносити решту рослин. Зараз я вам покажу ананаси, які на вулиці. Тут чергово вистроюються рослинки, які вже будуть заїжджати в зимовий садочок. Зараз все, звісно, контролюю. Це карамбола, і в неї я побачила ось такі прирости, і схоже, це будуть бутони. Хто вирощував карамболу, отримав плоди, будь ласка, напишіть, як вона запилюється і чи це бутони. Ну, гілячки ростуть трошки інакше, я ж бачила її прирости. А це такі цікаві отакі штучки. Схоже, це будуть перші бутони. Стоїло мені зупинитися, відволіктись на карамболу. Всі поруч. Байра і Зара, вони не невід'ємні мої спутники. Тільки десь зупинюсь, все, прийшли, обидві уляглись і лежать. Гортензія, отака біла, крупна, класнюща. В общем, мене ще торкнуло по гортензіях, і я їх трошки там накупила. На клумбі висадила отам цілу купу, і більших, і менших, і головне тепер, щоб там були, не повторювались кольори. Якщо будуть повторюватися, то і ладно. Деякі в горщику, вони будуть зимувати в зимовому садочку. Тепер я ламаю голову, куди мені заносити мій автомобіль із сукулентами. Він класний, він класнючий. А куди його занести, я тепер не знаю, бо йому треба багато місця. Дуже багато місця, і ну, ламаю голову, що з ним робити. Дракон поруч з гортензією. Він такий класний, у нього такі голки, реально, як кігті дракону. Починає вже багряним становитися листячко. Перемішку він з гортензією, потім прийдеться підв'язувати щільніше гортензію. Вона була така біла, величезні були білі бутони, і вже почала ставати рожевою. Давно вже, в принципі, вона така. І багато бутонів я зрізала, бо вони вже прям стали коричневі, вже сухі. Тож тепер ще моя садова любов – це гортензії.
Ананаси ще на вулиці, вже треба їх заносити. Північ єсть кукарі, кажуть сусідські. І один ананас дивував. Він викинув квіточку, буде плодик. Я думала, мене в цьому році ананасів не буде. Так, він там один чи ще там щось. Там богомол великий. О, блін, дивіться, ще який класний богомол. Блін, я їх люблю. Я їх стараюся розвести, щоб вони де-небудь знайшли собі містечечко, звили гніздечечко і були маленькі ці богомольчики. Вони мені подобаються. Так, цей ананас дивує своїм кольором. Напускав дітей замість того, щоб викинути квіточку. Бабай прийшов. Тобто я підріжу оце листя, яке дуже погнулося від дощу, і буду їх заносити. Звісно, Зара. Бабай. З ним хоче гратися Байра, але бабай втікає від неї. Він не оцінює її розміри. І її боїться. Тобто ананаси вже час заносити. Цікаво. Ну, богомольчика не треба заносити, бо буду обробляти, він може здохнути. Нехай собі тут. Треба буде його скинути, пересадити десь на кущирі, щоб він там жив. Отакі ананаси на вулиці. А вже стало менше сонця, вже ближче діло до осені. І бачите, загар в них пропав, вони стають зеленішими. То я вам показувала влітку, вони були такі всі загорілі, засмажені такі. І це також втрачає вже свій колір такий багряний і становиться більш зеленим. Якщо бабай прям під руки лізе, зараз також, то байра ходить слідом і просто ляже поруч. І лежить там моя така маленька хороша дівчинка. Наша дитинка, всі бояться, всі думають, що велика зла собака. Дві конкурентки за любов і ласку, так? Арон той вже старенький, бабай сам попросить, але він дуже боїться Байру. Не хоче з ним погратися, а він від неї тікає. Та моя курочка, маленька. А ще багато саджанців ананаса є. Якщо когось цікавлять, пишіть у Фейсбуці. Є більше, менше, все треба розсаджувати і заносити. Більше, звісно, я залишу собі, бо треба багато плодів. У мене тепер є дегустатор класний, маленький. Ну і великі теж дегустатори хочуть смачних ананасиків. Тож ананаси провели літо от під просто палячим сонцем. Тут немає їм прикінку, просто небо, сонце. І нормально, ніхто не згорів. Тож в домашніх умовах не намагайтесь якось там їх притіняти. Сукуленти в клітках, вони також класні. І хтось там досадував, що я не показала клітку, де марнієра. Ось воно все на місці, нічого нікуди не ділося. Просто ті клітки, вони стоять окремо. Ця стоїть коло бесідки. Ну, що я вам кажу? Ася, Зара, Байра. На даний момент, на момент зйомок все отак от виглядає, все ціле, все добре. Сподіваюся, так і буде. Хоча я от вам розповідаю, а я ж розумію, що там сидять якісь лярви і бажають мені чогось недоброго. Ну, звісно, вони є. Там, напевно, є цілий фан-клуб. А якби вони сказали, яка їх кількість, я б вже замовила для них магнітики. От, на даний момент це отак от виглядає. На жаль, багато місць – Миколаїв, Одеса, Харків – дуже сильно і Запоріжжя обстрілюють ракетами. І по Запоріжжю нанесені прямо теракти, розстріляна колона цивільних людей. Тобто ракети впали просто на колону людей, які там формувалися для виїзду. Впали ракети на багатоповерхівки, є постраждалі, до сих пір розбирають завали, достають тіла людей загиблих. Вчора впала ракета коло будинку, де живе моя молодша донька зі сватами. Слава Богу, з ними все добре. Постраждав тільки будинок.
От, так що потрапити під ракету дуже велика ймовірність. Тож сподіваємося, що нас це лихо обійде стороною, і ми будемо мати змогу радіти кожному дню, кожній хорошій новині, кожному зеленому листочку, кожній квіточці, кожній посмішці своїх близьких і рідних людей. Тож, не звертайте увагу на такі дебільні тупі коментарі, я їх просто повидаляю. Ну, тупі створіння, пишуть, що вже робити. Нам є чим зайнятися, треба наближати нашу перемогу, треба допомагати Збройним силам, також допомагати тим воїнам, які повернулися з полону. Ви всі бачите, в якому жахливому стані вони повернулися. Тож, є змога розбирати завали, є фінансова змога, допомагаємо ЗСУ і військовим, які повернулися з полону. Вони потребують дуже тривалої реабілітації. Всіх обіймаю, всіх цьомкаю міцненько, дякую, що турбуєтесь, що пишете в приватні повідомлення і цікавитесь. Всіх обіймаю, цілую, до нових зустрічей.